Всім привіт! Я вже з самого ранку займаюся хризантемою мультифлорою в парнику. Пополивала все і ось такі живці буду ставити на укорінення для розмноження хризантеми мультифлори. Не сама я сьогодні в компанії ось таких прекрасних створінь. Це богомол. Ось тут у нас самець, тут у нас вже є кладка. І я так підозрюю, що ось це жіночка. Жіночка один, і тут інший вугол. Жіночка номер 2. Чоловік також номер 2. Отже, я займаюся процесами розмноження хризантеми мультифлори, але в нас тут така плодовита робота, плодовита атмосфера, що тут є ще представники природи, які також займаються розмноженням. Висить дракон. Завис.